9 в Україні. Далі у випуску головні новини цього часу. У студії з вами Тетяна Буть. Вітаю. На сході троє українських бійців поранені через ворожі обстріли. За минулу добу російські окупанти 5 разів відкривали вогонь по наших укріпленнях. На Луганському напрямку загарбники випустили понад 10 мін калібру 120 мм в бік наших позицій біля Троїцького. На Донецькому під мінометний вогонь потрапили оборонці Лебединського. З того ж виду озброєння бойовики обстріляли опорні пункти неподалік Пісків. На Дніпропетровщині спіймали бойовика так званої ДНР. Жителя Донеччини окупанта завербували ще у 2015-му. Кілька місяців той чергував на блокпостах, але згодом залишив угруповання. Тривалий час переховувався в родичів, де його знайшли і затримали правоохоронці. Нині вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. На окупованих територіях водіїв примушують міняти українські номери на бляхи самопроголошених ЛДНР, на яких три букви, три цифри, а також російський триколор. За відмову перереєструвати машину – штраф до 5 000 гривень. В Донецьку зміна номерів має закінчитися влітку, а в Луганську ця процедура тільки почалася. Місцеві водії, які виїздять із окупованих територій, чіпляють на свої автівки українські номери, а по Донецьку або Луганську їздять сепаратистами. Українських прикордонників, яких у жовтні викрали російські спецслужби, перевели з Москви до Брянська. Про це повідомила речник Міністерства закордонних справ України Мар'яна Беца. За її словами, саме там відбудеться судовий процес. Дата розгляду справи поки що невідома. За весь цей час українського консула до них пустили лише раз. Я нагадаю, 3 жовтня минулого року двоє прикордонників Ігор Дзюбак і Богдан Марцюня зникли на Сумщині неподалік російського кордону. Пізніше Росія офіційно підтвердила їхнє затримання. Російська окупаційна армія в Криму загрожує безпеці України. Про це напередодні заявив заступник міністра оборони Анатолій Петренко на міжнародному форумі, присвяченому 4-й річниці анексії півострова. За словами Петренка, за період анексії Росія створила в Криму потужне військове угруповання, яке можна контролювати зону Чорного моря. Більше про це у нашому наступному сюжеті. У 2014-му в Сімферополі під стінами Верховної Ради Криму мітингували на підтримку територіальної цілісності України. Тоді тисячі кримських татар та українців не дозволили проросійським депутатам ухвалити злочинні рішення щодо від'єднання півострова. Та вже наступного дня спецпідрозділи Федерації зайняли будівлі парламенту та Кабміну Криму. Тоді ж оголосили про проведення так званого референдуму. З нагоди 4-ї річниці опору в столиці обговорювали найболючіші для окупованого Криму питання. 2,5 мільйона українців в Криму живуть в умовах збройного конфлікту. Цей форум є також і головним чином сигналом в Крим, що ніхто не збирається зупинятись. Що насправді все те, що ми робимо тут, воно пов'язана напряму із тим, що ми виборюємо право на Крим. Ми маємо боротися за територію, тому що це українська земля, і ніхто нікому не дав права її красти або віддавати, як це дехтось казав, давайте відріжемо ці частини від України. Але ми маємо боротися за людей. Геращенко зазначила, що Крим і Донбас – єдині території світу, що залишаються закритими для гуманітарних місій. І закликала міжнародну спільноту не визнавати майбутні вибори в окупованих регіонах. Узаконення виборів там – це легітимізація путінської агресії, це легітимізація крадіжки Криму. Якщо тут не дати по рукам Путіну, це матиме негативні наслідки потім, тому що він захоче ще десь вибори Путіна провести. Країни Заходу продовжують засуджувати окупацію Криму. Санкції проти Росії почали застосовувати вже на початку березня 2014-го. Загалом понад 40 країн світу. Усі розмови про скасування або послаблення санкцій щодо Росії, на наш погляд, не мають сенсу. Санкції, запроваджені через анексію Криму та окупацію Донбасу, мають бути реалізовані. Їх потрібно дотримуватися, поки Путін не виведе війська з українських територій. По всій Україні відбулися акції на підтримку кримчан та відновлення територіальної цілісності країни. Саме 26 лютого може стати днем кримського опору проти російської агресії. Документи з такою ініціативою вже в адміністрації президента. Юлія Касян, Олексій Шматов, новини. Телеканал «Інтер».
Рада Євросоюзу продовжила ще на півроку індивідуальні санкції проти причетних до анексії Криму. Загалом у списку 150 осіб та 38 компаній. Окрім того, напередодні Україна передала на розгляд Ради Європи детальний план, як саме можна допомогти всім, хто лишився на окупованому півострові та потерпає від репресій. Я нагадаю, наразі за сфабрикованими кримінальними справами щонайменше 64 українці перебувають в Росії за ґратами. У найближчі 30 днів США запровадять нові санкції проти Росії. Таке сказав міністр фінансів України Стівен Мнучин, повідомляє агентство Bloomberg. За його словами, адміністрація Трампа активно працює над новими обмеженнями проти Росії. Однак точної дати їх запровадження міністр не назвав. Наприкінці січня американське міністерство фінансів опублікувало кремлівську доповідь, список політиків і бізнесменів, наближених до президента Росії. Санкції проти них ще не ввели. Мер Одеси чекатиме вироку на волі. Геннадія Труханова, я нагадаю, звинувачують в махінаціях під час купівлі міськрадою приміщень заводу «Краян». Як запобіжний захід, суд раніше відпустив його на поруки, а напередодні прокуратура намагалася оскаржити це рішення. Що з того вийшло, знають мої колеги. Нацгвардійці та поліцейські біля входу. Ще більше їх гріється в машинах за парканом апеляційного суду. Навколо будівлі невеликими кубками розосереджена група підтримки Геннадія Труханова. Та атмосфера спокійна. У залі суду – натовп. Журналісти, громадські активісти та одеські депутати. Прокурори просять змінити запобіжний захід Труханову і взяти його під варту із заставою в 50 мільйонів гривень. Зараз мер Одеси на поруках у народного депутата. Безумовно, такий ризик впливу на свідків є, однак чи можливо його нівелювати, мінімізувати шляхом застосування такого запобіжного заходу, як особиста порука? Глибоко сумніваюся. Адвокати з заявами прокурора не згоден. Запевняє, його підзахисний переховуватися від слідства не планує і готовий всіляко сприяти детективам. Жодна захисту у особі Геннадія Труханова здала до Державної міграційної служби паспорти для виїзду за кордон, в тому числі паспорт громадянина України. З моменту прибуття Геннадія Труханова до України ми прибули 14 лютого і по 26 лютого, ваша честь, будь-яких зауважень не детективним прокурором суду не надо. Сам Геннадій Труханов заявив, їхати з країни не збирається. Я ніколи не підійду і не брошу всім, і не придам. Я буду знаходитися на своєму робочому місці, скільки мені дозволять. Обстоятельства, не знаю. Но я офицер и знаю, что такое честь, знаю, что такое достоинство. Никогда не бежал и не убегал. Після наради колегія суддів вирішила залишити колишній запобіжний захід, а саме взяття на поруки. А ось скільки ще лишатиметься Геннадій Труханов у кріслі мера Одеси, вирішуватиметься уже в Солом'янському райсуді. Сьогодні там продовжать розгляд клопотання прокуратури про усунення Труханова з посади. Як стало відомо, Солом'янський райсуд напередодні заарештував активи Труханова, вказані в його декларації. Анастасія Старовойт, Ольга Теребенська, Руслан Сміщук, Євгеній Камінський, Сергій Єрьомінко, новини, телеканал Інтер. Поліція розшукує трьох чоловіків, які викрали з автомобіля киянина 4 мільйони гривень. Інцидент стався на одній із автозаправних станцій в Солом'янському районі столиці. Поки власник автівки відійшов у справах, злодії, розбивши скло передніх дверей, викрали ноутбук та сумку з грішми. А перед тим, як втекти, ще й пошкодили одне колесо машини, аби їх не догнали. Відновити державне регулювання цін закликав урядовців лідер радикальної партії Олег Ляшко. За словами нардепа, це необхідно, оскільки зростання цін та інфляція нівелюють торішнє підвищення зарплат і пенсій. Ми вимагаємо звіту уряду в парламенті з цього питання. І не в п'ятницю під час години запитань до уряду, а в середу, щоб представники фінансово-економічного блоку уряду, а можливо й прем'єр-міністр, оскільки це надзвичайно важливе питання, прийшли і прозвітували в парламенті. Що уряд робить для того, щоб зупинити інфляцію? Цирюльна терапія. В Києві влаштували День краси для онкохворих дітей та їхніх мам. Професійні майстри манікюру, перукарі та художники Мехенді безоплатно чіпарили всіх охочих в онкологічному стаціонарі. Як процедури краси допомагають подолати тяжку недугу, розкаже Катерина Стривкова. Давай ми
одно ушко ми розокрасимо правою ручкою, а ліве ушко розокрасимо лівою ушкою. Давай. Маленька Аня лікується від 2015-го. Тоді дівчинку прооперували, та через кілька років стався рецидив. Тепер на них з мамою чекає щонайменше рік хіміотерапії. Пані Тетяна каже, розваги для дітей та процедури краси для мам допомагають не впасти у відчай. Дуже вони позитивно впливають на мам, які тут лікуються, які деякі живуть тут роками. Дуже дітям приємно, цікаво. Дітям цікаво і розмальовки, і теж манікюр їм. Уже четвертий рік поспіль майстри-волонтери щомісяця влаштовують такі дні краси, аби розрадити пацієнтів. А згуртувала їх Ольга. Вона сама колись мала онкозахворювання і повністю одужала. Тепер надихає пацієнтів власним прикладом. Це радикально змінило мою життя. Я просто поняла, що мені треба бути полезною. Тому що мама, проходя таку складну болезнь з дитином, вона, як правило, ізолюється. Замикається. Прості мелочі, вони просто повертають її до життя. Пані Олена вже 25 років працює дитячим лікарем-онкологом. Запевняє, хороший настрій – головна запорука одужання. Успіх залежить від твоїх внутрішніх сил боротися. Є таке висловлення – рак боїться сміху. Завжди, коли людина зустрічає будь-яку біду з мужеством, з піднятою душою, йому легше становиться його побідити. Єва в лікарні вже півтора року. На дні краси завжди чекає з нетерпінням. Особливо полюбляє мехенді. Я вибрала собачку і лапки. Мені це піднімає настроєння. Більшість волонтерів тут не без причини. Чи не в кожного прагнення допомагати пов'язане з особистими історіями. В цьому відділенні я лічила свого дитина. В пам'яті моєму дитині ми тут працюємо. К сожалению, мої батьки теж вмерли від рака. І це єдина можливість дати мамам і дітям почувствувати себе звичайними в такій складній ситуації. Мені подобається, що нас чекають. Такі дні краси проводитимуть і надалі. Сподіваються, згодом до таких акцій долучиться ще більше майстрів. Катерина Стрілкова, Максим Чеблін, новини телеканал Інтер. На Буковині дітей хворих на ДЦП та аутизм лікують чотирилапі. Реабілітологи, так звана каніс-терапія – це метод реабілітації з допомогою спеціально навчених тварин. Як проходить таке лікування, розкаже Ольга Паламарюк. Зацілувати, обняти, облизати і всіх зустріти з радістю, віддати своє тепло і бажання. Всіх обняти, поцьомити, да? Собаки мої такі хороші. Його робочий день починається зі світанку і закінчується опівночі. Колишній електрик Ігор Роздобудько змінив міську метушню на провінційний спокій, а ремонтні інструменти на собачі вольєри. Ось уже рік чоловік розводить хаски. З подачі друзів, які підказали, от думаєш, вперед і роби, як було сказано. Пробуй, бери і роби. Ну, так от і почалася історія. Ігор знайшов землю, розчистив від чагарників та збудував тут вольєри, а згодом і сам сюди перебрався. Тепер його господарство майже за два десятки хаски. Розвиток їздового спорту, щоб люди мали розуміння, що такі їздова порода, щоб не купували їх за просто краси, і потім ці собаки мучилися, не знаючи, куди їх діти. Сама порода, ну, мабуть, вона забрала мене мою душу, так сказати, що я в це все вникнув, вліз, так скажучи, вже. Через спокійну вдачу та любов до людей хаски вважається однією із найдружелюбніших порід собак. Та ці хаски не тільки граються. У тварин ще й важлива місія. Їх залучають до каніс-терапії, лікування та реабілітації. Сьогодні до них із цікавістю приглядається 13-річна Маринка, у дівчинки ДЦП. Хочеш погадити? Трошки боязно спочатку, а потім вони поступово привикають і йдуть на контакт з собаками, так само, як і собаки з ними. І після їхнього спілкування дітки наші отримують море позитивних емоцій. Нині каністерапія на стадії зародження і розвивається лише завдяки ентузіазму господаря та допомозі небайдужих. Утім, Ігор не опускає рук. Вірить, його справа вилікує не одну дитину. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. Україну скували морози подекуди до мінус 27. Від сьогодні до холодів додадуться ще й снігопади, хуртовини, при Азові надзвичайно сильні вітри. Державна служба з надзвичайних ситуацій просить не виїздити без потреби в ці дні на власному авто. Якщо вже застрягли в заметі, звернутися до пункту обігріву. Їх близько 700 облаштували на всіх трасах державного значення. Особливу увагу ще раз хочу звернути на готовність сил цивільного захисту.
Дніпропетровський, Запорізький, Кіровоградський, Миколаївський, Одеський, Полтавський, Харківський, Херсонський, Черкаський області. Ми чекаємо переміщення двох достатньо активних циклонів. Сумарна кількість опадів, яка за цей період випаде у південних, центральних та деяких північних областях України, становитиме 15-20 міліметрів, а в центральних областях навіть 25-30. Через морози в Брюсселі всіх безхатьків поліція відвозитиме до притулків. Людей, які спатимуть вночі на вулиці, забиратимуть навіть проти їхньої волі. Таке розпорядження дала мерія. Синоптики прогнозують, у бельгійській столиці сильні вітри і температура до мінус 10 градусів. А от жителі німецького міста Мюнхен холоду не бояться. Попри низькі температури, багато спортивних ентузіастів зібралися в місцевому басейні і плавали просто під відкритим небом. Інші грали в керлінг неподалік на замерзлому каналі. Морози триматимуться в Баварії кілька днів. В ніч проти середи прогнозують і найнижчу температуру. Несподіваний сніг у Ватикані змусив місцевих священників відволіктися від справи влаштувати сніжну битву. Вийшовши на площу перед собором Святого Петра, вони кидали один в одного сніжками, після чого зробили спільне фото на згадку. Такий сніг у Римі востаннє випадав 6 років тому. Буря з градом накрила американське місто Сакраменто, що в Каліфорнії. Градинки були завбільшки з горох. Їх було стільки, що білим в місті вкрило поля, дороги і дахи будинків. Температура впала до мінус 5 градусів. Серйозних руйнувань град не завдав. Російський Перший канал видав фрагменти з комп'ютерної гри за архівні кадри з Сирії. Відео з'явилося в ефірі програми «Воскресне время», коли ведучий розповідав про операцію російських військових в Сирії. Розробники гри кажуть, дозволу на використання кадрів не давали. В прес-службі каналу виправдовується. Мовляв, режисер монтажу помилково взяв кадри з архіву. Більше 300 тайландців станцювали свінг, люди вбралися у вінтажні костюми та лаковані туфлі і відбивали ритм під живу музику. Вечір запальних танців відбувся поруч із старовинними буддистськими храмами і статуями. Організатори сподіваються зробити такі вечірки щорічною традицією. У бразильському місті Сан-Пауло китайська спільнота влаштувала святкування нового року за місячним календарем. Танцівники за допомогою довгих палець керували величезним драконом. Деякі місцеві перевдягнулися в костюми левів, їх їжею задобрювали туристи. Сан-Пауло святкує китайський новий рік вже в 13-те. Почалися гуляння ще 16 лютого і триватимуть до суботи. Пісні британського співака Еда Ширана найкраще продавалися в 2017 році. Такий висновок зробила Міжнародна федерація фонографічної музики. Торік альбом співака «Divide» став мультиплатиновим. Його придбали 2 мільйони разів в 36 країнах світу. Така сама кількість покупок і в пісні «Shape of You». Саме за неї Ширан отримав премію Греммі в номінації «Найкраще сольне поп-виконання». Від душі вам світлого вівторка і виключно хороших новин. Любіть одне одного і побачимо завтра.